Більш ніж 2000 комунальників, абсолютно вся снігоприбиральна техніка, що є в Харкові, залучена до боротьби з ожеледицею. Задіяли і машини, що прибирали виключно парки та сквери. Бо, кажуть, в міськраді погодна ситуація вимагала негайних рішень. Адже всі опади ще з вихідних, падаючи на землю, одразу ж замерзали, утворюючи крижаний шар або таку собі природну ковзанку. Та в міськраді зауважують, незважаючи на всі обставини, комунальники одразу почали прибирати всі наслідки негоди. Должен отдать должное сотрудникам наших коммунальных предприятий. Работа шла, начиная с обеда субботы и продолжается сейчас, не останавливаясь. За это время мы высыпали на дороге города почти 1500 тонн соли. Это для сравнения, чтобы вам было понятно, 50% прошлого всего зимнего сезона. За весь сезон ми використовували около 3-3,5 тисяч тонн. Спочатку комунальники взялися розчищати головні магістралі. Спецтехніка, підкреслили в міськраді, працює вночі. Кількість техніки на дорогах, звісно, днем менше. Ми десь випускаємо 40-45 одиниць днем. Це зв'язано з пробками, ну, безсмисленістю випуску. Ночі по основним магістралям працює в районі 80 одиниць техніки. Кожну ніч до 6-6.30 утра, коли починається пересменка. Ну, думаю, що у водителей особливих претензій не по магістралям к нам нет. Тож після розчищення головних дорожних артерій Харкова комунальники займуться прибиранням вже внутрішньоквартальних доріг. Є одна проблема – це ті транспортні средства, які харківчани залишають так називаємо ночівки. Тому, к сожалению, на сьогоднішній день існують складності заїзду техніки во двори. Не хватает возможности развернуться. Это ставит под угрозу заезд и скорых помощи, и вопросы, связанные непосредственно с вывозом твердых бытовых отходов. Поэтому в данной ситуации мы стараемся общаться непосредственно с жильцами, для того, чтобы машины выгоняли со дворов настолько, насколько у нас это получается. Та проблема покинутих авто не єдина. Андрій Руденко додав, негоду почала гостро відчуватися нестача двірників. Та все одно комунальники намагаються оперативно реагувати на наслідки негоди. І аби їх повністю нейтралізувати, працівникам потрібно ще декілька днів, підсумували в міськраді. Яна Щитиніна та Олег Синицький, Харківські звістя.